У студії Юрій Савчин. Доброго дня. Стан двох чоловіків, які перебувають у реанімації Сарненської райлікарні після ДТП, усе ще тяжкий. Одному із них 21 рік, і він з Київської області. Стан цього пацієнта лікарям вдалося стабілізувати. Другий чоловік із Кіровоградщини. Зі слів лікарів, він досі у критичному стані. А у відділенні травматології перебуває його дружина. У неї мозкова травма і забої. Жінка пам'ятає тільки зіткнення з автівкою на трасі Київ-Коваль-Ягодин і те, як отямилася вже у лікарні. Крім того, у відділенні травматології знаходяться ще двоє пасажирів маршрутки Київ-Коваль. Це мати з сином із Харкова, а також водій автоцистерни Рівне-Борошно, яку протаранила маршрутка після зіткнення з легковиком. У чоловіка зламані пальці і осаднене обличчя. Сьогодні-завтра лікарі планують його виписати з лікарні. Нагадаю, аварія трапилася увечері 25 червня на міжнародній трасі Київ-Коваль-Ягодин. Біля Сарн водій автівки на іноземній реєстрації виїжджав із другорядної дороги на головну і не надав переваги в русі маршрутному таксі з сполученням Київ-Коваль. У результаті зіткнення транспортні засоби на смузі зустрічного руху врізалися у автоцистерну. Троє пасажирів маршрутки загинули на місці події, а її водій помер у лікарні. Саму ДТП я навіть не пам'ятаю, я й не знаю, бо я якраз з мамою по телефону балакала. Я вже того не пам'ятаю, що вона розказує. Я вже прийшла в себе, коли я була тут. Скрежет почула. Тут на койці. У мене чоловік взагалі без сознання лежить в комі в реанімації. Три особи з нашої маршрутки померло, а водію, через якого це все трапилось, легкової машини, аж нічого, тільки машина побила. Він біля траси призупинився і потім різко почав рухатися. Маршрутка б'є його, викидає маршрутку мені на зустрічну, і він вдарається бус цей маршрутком у мене. Я одразу був прийняв, хотів тікти, в мене я і так, якщо ви були на місці ДТП, ви бачили, це я з хворий водій і куди я втік. Я втікав так. І мені коли при ударі скло засипало очі. Ну я так був у свідомості. Зразу до мене люди підскочили, там наїхали хлопці, мене було рулем зажало ноги. І вони допомогли мені вибратися з кабіни. В травматологічному відділенні різні забої, ушиби, переломи різних частин тіла, але загрози їхньому життю абсолютно нічого не представляє. Займаються ними провідні абсолютно спеціалісти, питань немає. Ті, що два пацієнти в реанімації, один стан крайні важкий, тому що там поєднана політравма з переломом хребта, з важкою черепно-мозкова травма, з забоями, забої легень, переломи ребер, переломи кінцівок, дуже політравма важка і в прогностичному плані дуже важко зараз щось говорити. Інший стан його теж важкий, але з тенденцією є незначною до покращення, вже на самостійному диханні. У селі Зірне Березнівського району після зіткнення мікроавтобуса та мотоцикла водій останнього та дві його 4-річні пасажирки у важкому стані потрапили до лікарні. Як повідомляє відділ комунікації головуправління Нацполіції в області, ДТП сталося учора близько 22 години. Водій мікроавтобуса з місця пригоди зник. Поліцейські розшукали Volkswagen-транспортер і встановили, що керував ним 37-річний житель Зірного. За інформацією правоохоронців, він був у нетверезому стані. Депутати Рівнеради дозволили витрачати перевиконану частину бюджету на розвиток міста. Минулого тижня вони прийняли зміни до кошторису, а тепер погодили перелік капітальних видатків управлінь. Питання винесли на окремий п'ятий пленарний день сесії. Так, на початку місяця протікало Басівкутське водосховище. Чиновники взялися нагально шукати кошти на ремонт. Депутати міськради внесли зміни до бюджету, а от капітальні видатки управлінню ЖКГ не погодили. Відклали це на сьогодні зі списками витрат інших підрозділів виконкому. Не всі вони вчасно їх підготували, і частину обранців це обурило. Чому ніхто не координує цієї роботи? Чому ми всі, які не на роботі, як депутати міської ради, ми виділяємо додатковий день тільки для того, щоб покрити їхні недоліки? Поясніть мені. Можна?
І хто за це понесе відповідальність? Бувають ситуації, де з одного боку видатки виникають достатньо терміново, а з іншого боку прийняті не завжди переконані, що ці видатки будуть підтримувані в сесійній залі. І готувати це рішення – це завчасно і не зовсім правильно, тому що як готувати рішення про те, що ще не зафіксоване. Перед сесією питання розглядають постійні депутатські комісії. У випадку нових кап видатків цього зробити не встигли. Комісії всупереч регламенту ознайомилися з ними під час перерви у засіданні. Тепер ми закладаємо дуже небезпечну практику, коли в принципі комісії не треба. Ми можемо збиратися тут не на 10, а на 9. Нам бігом все розкажуть, ми підпишемо протоколи і будемо розглядати. Ми ж одночасно не можемо слухати. В чому проблема? Кожен сам послухає комісію, задасть питання. Давайте не ламати ті формати, які ж роками. Міський голова Володимир Хомко пояснює, якби питання відклали, ніхто не зміг би взяти гроші з міської скарбниці на вже погоджені проекти. На все про це у нас залишилась отака кількість часу. Ми могли б зробити це по-іншому. Ми, наприклад, могли б призначити ще один день сесійний, цього не хотіли, або призначити сесію в липні, але всі просили зробити липневу відпустку. От тому так і вийшло. Це не є система. Володимир Струс, Сергій Савта, новини UA Рівне. Екстремальна їзда, поліцейські розвороти та маневрування між умовними авто. Такі завдання виконували водії поліції охорони, змагаючись за звання кращого. У Рівненському аеропорту пройшли всеукраїнські змагання, участь у них взяли 28 команд. Відрядили департаменти на ці змагання як досвідчених кермувальників, у яких стаж понад 10 років, так і тих, хто працює нещодавно. Іван Марчук із подробицями. Більше десятка авто поліції охорони із сиренами та спецсигналами. Це відео у Рівному очевидці відзняли вчора, виклали в мережу і засумнівались, що використали машини зі службовою необхідністю. Чому так вчинили, питаємо в представника департаменту. Він приїхав зі столиці судити всеукраїнські змагання. Я скажу так, це щоб для того, щоб популяризувати трошки поліцію, саму поліцію охорони і національну поліцію, то ми вирішили, що всі наші наряди організовано в складі колони з пропусковими маячками проїхались по місту Рівному. Якщо б ми вели себе якось некоректно, і наші поліцейські вели себе, використовували це в своїх цілях, тоді, було б заборонено. Всеукраїнські змагання на кращого водія поліції охорони проводять вдруге в історії. Представник із Рівного Микола Панчук торік виборов срібло. Перед стартом перевіряє трасу. Бережіться. Знаєш, по-перше, що тебе жде на виклику, знаєш, що спрацювала тривожна кнопка, припустимо. А що конкретно, не знаєш. Їздиш на кожний виклик, як на бойовий, як щось думаєш, що щось надзвичайне, до цього готуєшся. Тут важна швидкість і точність реакції водія, тому що коридори обмежені по відстані, є в нас такий елемент, як світофор, є перешкоди в вигляді, імітації в вигляді автомобілів. Цю полосу ми взяли з таких змагань, як чемпіонат України і чемпіонат світу з багатоборства тілоохоронців. Бували неприємні моменти, тобто потрібно рухатись швидко, але обережно, так як ми не можемо розуміти, що чекати від водіїв. Тобто є водії, які їздять там з музикою і просто не чують цих сигналів, цих маяків не бачать, і потрібно дуже обережно їхати. Так як ми відповідаємо за своє життя, за життя інших, досить хороший такий урок, який знадобиться у реальному житті, у реальній роботі. За умовами змагань, якщо водій збиває фішку, йому нараховують 5 секунд штрафу. Якщо ж якийсь елемент змагань пропускає і не виконує взагалі, відправляється у кінець рейтингу. Один із найскладніших елементів – поліцейський розворот. Під силу він не усім. Ідеально трасу на «Фольксвагені» проїжджає поліцейський водій зі столиці Роман Хоменко. Він не зачепив жодної фішки та бездоганно розвернувся. Працюємо в Києві, там
постійно. Напряженка в роботі, напряженка по движенню. Не завжди машина виграє, тут треба навички водія. Думаю, що і Ланос не хуже результати може показати. У підсумку кращим водієм поліції охорони стає киянин Віталій Швалюк. Рівнянин Анатолій Музичко виборов на всеукраїнських змаганнях срібло. Іван Марчук, Ігор Прокопчук. Новини ЮА Рівне. На цьому поки що все. Більше новин традиційно у нашому наступному випуску. Побачимось.